На території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області збільшується кількість ділянок доріг, на яких патрульні вимірюватимуть швидкісний режим транспортних засобів за допомогою лазерного приладу Трука. Вимірюватимуть на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці між 188 та 300 кілометром автодороги, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка між 191 та 332 кілометром автодороги, на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також у місті Хмельницькому на вулиці Західна Окружна.